Привіт! Прийшла Чорна п'ятниця, а це означає, що в Польській онлайн величезні знижки на курси польської мови. Плюс ми ще й даруємо наш підручник «Польська граматика на кожен день». Проте я задумалась, чи точно нашим клієнтам, студентам зрозуміло, як виглядає навчання. І сама, навіть купуючи якісь онлайн-курси, я відчуваю, ніби трошки купую кота в мішку, бо не до кінця розумію, що там буде. Тому сьогодні, замість того, щоб називати вам десятки переваг, показувати відгуки і так далі, я просто хочу разом з вами пройтись по навчальній платформі, на якій проходить навчання, показати вам урок, показати вам, що є в кожному уроці, які завдання, які теми ми розбираємо і загалом, що вас чекатиме найближчі 2,5 місяці. Тому запрошую. Я вже зайшла в наш курс польської мови. Це так виглядають уроки в вересневому наборі. І якщо, наприклад, я пролистаю до кінця всі уроки, ви побачите, що не всі вони ще відкриті. Тут є дата відкриття, тому що уроки вам відкриваються через день. Від початку навчання через день кожен новий урок буде у вас тут з'являтися доступним. Таких уроків є аж 36. Вони в собі містять всю основну граматику і лексику польської мови. Давайте виберемо якийсь урок, наприклад, ось цей, 11-та лекція, і побачимо, що є всередині кожного уроку. Насправді, те, що це всього лише 36 уроків, зовсім не означає, що ви зробите їх в 36 днів, тому що зараз ви подивитесь, наскільки великими є уроки, і я навіть раджу студентам розбивати собі урок на декілька днів, щоб потрошки засвоювати всю інформацію. Спочатку ми з вами потрапляємо в перший розділ, лекція 11-та, в тому розділі в нас завжди буде відеоурок, де я пояснюю якусь граматичну чи лексичну тему. Закінчення. Тобто чоловік скаже «я вжьовем». Проте, коли говорить жінка вже, там наше «ом» змінюється на «м». Тобто я постаралася всю граматику в доволі простий спосіб пояснити, я її спростила і вам розжовую в цих відео. І до кожного відео ми також створили конспект. Це текстові конспекти, які ви зможете собі скачати і навіть видрукувати. Просто для вашої зручності. Далі ми, друзі, переходимо в наступний розділ. Називається він «Граматика». І тут нас чекають різноманітні завдання з граматики. Як ви бачите, в нас є завдання сказати правда-неправда. Я тут буду просто рандомно їх робити, щоб ви побачили механіку. Далі в нас є звичайний тест. Також є завдання на вибір правильної відповіді в залежності від речення. Всі завдання ми стараємося робити доволі різноманітними, щоб вам було цікавіше їх проходити і якби не було такого, не було тої лінії, щоб повертатися до уроків, а щоб воно мало таку ігрову форму, і ви завжди могли з радістю повертатися до навчання. Тут, наприклад, треба вписати правильну відповідь. Я засновуєм, скаже чоловік. Це все було в лекції, тобто всі завдання ми підбираємо під те, що було у вас в відеолекції зі мною. Завдання в кожному розділі насправді будуть відрізнятися. Тут вже в залежності від конкретної теми ми підбираємо такі типи завдань, які б допомогли вам найкраще попрактикувати і запам'ятати певні правила. Йдемо далі. Наступний розділ – це словництво з лекції. Тобто ми окремо робимо завдання по граматиці і окремо з вами будемо робити завдання по лексиці. Тут, наприклад, нам треба вибрати переклад. «Взьонт» – це «взяти». Всі ці слова в нас були в лекції, тут їх ви тільки повторюєте. Ой, я переплутала віконечко. «Заснуть» – це «заснути». Платформа сама перевіряє завдання, що дуже зручно, легко. Тут ми під картинку, наприклад, «обудіться» підбираємо, «меджзембе». Тут, знову ж таки, ми ці слова мусимо вписати, щоб точно ми все запам'ятали. Наступне нам потрібно поєднати слова. «Лодувка», «холодильник», «дві» – це в нас де двері. І повторюємо всі слова, з якими ми познайомилися в уроці. Далі в нас є розділ, який називається «Здання до пшетлумачення». Це розділ, який дозволяє вам і який я заохочую всіх робити, бо є люди, які ліняться робити ці завдання.
Але цей розділ дозволяє вам навчитись складати речення і говорити польською. Він дуже критично важливий. Тут у вас вже є підготовлені речення, які вам потрібно перекласти на польську мову. І додатково у вас є, як ці речення будуть звучати польською, вже озвучено диктором. Co wzięłaś ze sobą? Oni nie wzięli, one nie wzięły ze sobą wody. О której вчора заснула? До речі, диктор – це професійний польський диктор, який озвучує книги. Він нам озвучує повністю весь курс. Йдемо далі. Наступні два розділи, вони є в вищому тарифі, але зараз на Чорну п'ятницю будуть величезні знижки, тому запрошую вас саме на цей тариф. Ці розділи називаються «Мовєння» і «Пісання», і саме завдання з цих розділів перевіряє викладач і дає вам або усний, або письмовий фідбек на виконане завдання. Отут, наприклад, у нас завдання таке. Ми мусимо прочитати текст і усно відповісти на запитання, що стосується цього тексту. Чому це круто? Тому що ви говорите, там буквально ці завдання є з першого уроку, ви з першого уроку починаєте говорити польською, і вже викладач вас може поправити. Якщо є якісь проблеми з вимовою чи помилки, викладач обов'язково про це скаже і допоможе їх виправити. Плюс самі завдання робити максимально легко, цікаво. Починаємо запис, так, дозволимо для мікрофона, бла-бла-бла, щось там відповідаємо нашому викладачу, зупиняємо запис і після того відправляємо на перевірку. І потім саме в цьому розділі ми побачимо відповідь викладача. Так само з писанням. Тут, наприклад, нам потрібно написати круткий текст по-польську на тему «Co robiłem вчора». В цьому уроці ми вивчали минулий час. Відповідно, в минулому часі вам потрібно написати, що ви вчора робили, і викладач це все перевірить, виправить помилки. Йдемо далі. Наступний розділ – додаткове завдання. Ми вирішили, що завдань вам все одно мало. І зробили ще й додаткові, які дуже часто оперті на якихось відеороликах, музиці. Тобто ми підбираємо ці матеріали, щоб ви могли трошки більше дізнатись про Польщу, про її культуру, мову. І загалом, щоб вам було цікавіше вивчати польську. Тут нам, наприклад, треба послухати нові слова, переглянути відео, відповідно до відео відповісти на запитання, сказати, правда чи неправда. Наступний розділ – це тест. Тут тест на час. Ним ми, грубо кажучи, підсумовуємо весь урок, який ми пройшли. І останній розділ, який в нас є, це словник, словництво. В ньому ви можете за допомогою карточок Квізлету вивчати нові слова. Їх можна так перевертати, там є різні способи потім тренувати слова. Але найкрутіше те, що Edio, по-перше, платформа, яку ви бачите перед собою, це повністю наш продукт. Що цікаво, він також доступний для інших викладачів, які б хотіли зробити свій курс, але це вже інше. Так от, скоро на Edio буде вже свій внутрішній словник, який допоможе вам в зручний спосіб, ефективний, цікавий вивчати нові слова. Там треба трошечки почекати, але я думаю, якщо ви зараз приєднаєтесь до курсу, то вже зовсім скоро ви побачите оновлений словник. Так виглядає один урок курсу. Таких є 36. Насправді роботи дуже багато. В курсі ми зібрали дуже-дуже багато інформації. Він є інтенсивом. І не варто розраховувати, що це буде супер легко, тому що інформації справді багато. Це основні граматичні і лексичні теми польської мови. Проте саме ця інформація допоможе вам вже через 2,5 місяці почати говорити польською. В нас є багато відгуків студентів, які стали впевненішими в своїй польській мові, почали якраз говорити, перестали боятися, здавали екзамени якісь важливі для себе. Тому якщо ви також хочете приєднатися до грона цих студентів, обов'язково зараз користуйтеся величезними знижками на Чорну п'ятницю. До кожного придбаного курсу ми також подаруємо наш підручник «Польська граматика на кожен день». Не пропустіть таку можливість, реєструйтесь, посилання я залишу в описі до цього відео. Забирайте своє місце і побачимось з вами вже в першому уроці курсу. Честь!